Мої вітання усім, хто саме зараз на 12-му інформаційному. У студії для вас працює Ірина Кудря. І вкотре нагадую, маєте можливість саме зараз підпишіться на наш YouTube-канал під назвою «Новини 12», аби знати більше і будь-коли. Ну а саме зараз у випуску дивіться коротко про таке. Як скандальний владика Павло Лебідь засвітився на українсько-молдовському кордоні? Намагався провести наркотики до Польщі, на кордоні піймали чергового порушника. У Луцькій багатоповерхівці впало дерев'яне перекриття і обвалилася ванна кімната. Ну, розпочинаємо з позитивних новин. Вороває більша частина Борівської селищної громади, що в Ізюмському районі на Харківщині, теж під контролем Збройних сил України. Триває зачистка території, подробиці уже згодом. Ну, а зараз ці кадри зі звільненої Ківшарівки Харківської області. Це східний берег Осколу. Збройні сили України зайшли в селище ще 28 вересня. Українських військових зустрічають там місцеві діти. Українські прапори замайорили також у Миролюбівці та Михайлівці на Херсонщині. Ну, а у звільненому українськими вояками селі Торське на Донеччині російські загарбники так тікали, що погубили техніку і боєприпаси. Ну і також із позитивного й маємо й те, що за добу наші героїчні Збройні сили України відправили до пекла 320 росіян. Металобрухтом стали 3 рашистські танки, 16 бойових броньованих машин, літак, гелікоптери і ще чимало техніки путінських орків. Утім, ворог не припиняє бити по містах і цивільній інфраструктурі, зокрема. Сьогодні росіяни влучили у гуртожиток навчального закладу в місті Часів-Яр на Донеччині. Щонайменше одна людина перебуває під завалами, нині триває рятувальна операція. Із ракетної атаки також розпочався ранок на Дніпропетровщині. Росіяни вдарили по Дніпровському району, інформації про загиблих та поранених немає. Усю ніч ворог тероризував Нікопольський та Криворізький райони. Обійшлося, на щастя, без загиблих та поранених. У Нікополі понівечено з десяток багатоповерхових і приватних будинків на лінії електропередач. У Криворізькому районі під удар потрапила Зеленодольська громада. У селі Мер'янське пошкоджені приватні оселі, сонячна електростанція, склади, сільгосппідприємства, газогін та електромережі. Люди, на щастя, не постраждали. І знаємо, що сьогодні вранці росіяни випустили близько 10 ракет по Запоріжжю і по 2 селах Запорізького району. В обласному центрі постраждали об'єкти інфраструктури. Відомо, що до одного постраждалого його ушпиталили. Зокрема, руйнувань зазнав реабілітаційний центр, де навчаються діти з особливими потребами. У селах постраждалих, на щастя, немає. За попередньою інформацією, ракети поцілили поза населеними пунктами, повідомляє обласна харківська адміністрація. І на Харківщині знайшли ще одну катівню. Її облаштували у погребі в селі Піски Радьківські. Коли російські військовослужбовці зайшли в село, вони вигнали місцевих з їхніх домівок і самі поселилися там. По собі російські окупанти залишили розграбовані будинки, бруд та нечистоти. Це фірмовий знак «Руского міра». Ну, а в будинках, в яких жили, розтяжки на дверях. Намагався привезти наркотики. На кордоні піймали чергового порушника. На пункті пропуску у Стилуг затримали 46-річного жителя Львівщини. Той мікроавтобусом «Мерседес» їхав до Польщі, однак під час прикордонно-митного контролю у нього знайшли заборонені речовини. У сумці, на яку зреагував службовий собака, чоловік заховав поліетиленові пакети та паперовий згорток із темно-зеленою і темно-коричневою речовинами. Ймовірно, канабіс і гашиш. Знахідку вилучили, аби провести експорт. Ванна кімната рухнула на вулицю. Саме така оказія трапилася в одному із луцьких житлових будинків на проспекті Перемоги. Дерев'яне перекриття будинку обвалилося просто перед входом у під'їзд. Тепер над головою мешканців, які виходять із дому, велика дірка, крізь яку можна побачити залишки ванної кімнати. Про те, як люди дивом вціліли, хто живе в цій квартирі і чому зруйнувалася конструкція – дивіться далі. Це двоповерховий житловий будинок на вулиці Перемоги, 28. І просто над головою велика дірка, і тут видніється ванна кімната. Адже днями тут обвалився дах. Точніше, завалилося дерев'яне перекриття будинку. Сусіди кажуть, дивом усі вціліли. Адже одразу під конструкцією, яка зруйнувалася, знаходяться під'їзні двері, через які щодня ходять люди. Ой, то біда. Добре, що нікого не забило. Сусіди кажуть, у цьому будинку 10 квартир. Біда спіткала молоде подружжя з дитиною, які проживали в одній із осель. На щастя, в момент трагедії ні в приміщенні, ні на вулиці нікого не було. Це дякувати Богу, що це вночі сталося, а не днем. Бо я попереджав вже їх, скільки разів, але вони не реагували.
Цей чоловік мешкає на першому поверсі. Гуркіт, каже, був жахливий. Усі жителі будинку не на жарт перелякалися. Та, що трапилася така оказія, додає, не дивно. У приміщенні, яке обвалилося, не було комунікацій. Власники спеціально підвели воду, щоб користуватися ванною кімнатою. Була ванна, туалет. Воно просто часто протікало. Виходить, доски, а вони завели на ці доски ще бетон. І проти перегруз. Воно, в принципі, якби не топило, то воно б далі стояло. А воно все підтоплювало, і все. На ранок викликали рятувальників. Ті демонтували залишки обваленої конструкції. На мою особисту думку, ще раз підкреслюю, вини господаря як такої там не проглядається. Можливо, це якраз збіг обставин, пов'язаний з вже віком самої будівлі. Можливо, десь трохи перевантажені будівельні конструкції були. Ну, ще раз кажу, це повинно дослідити фахівці, які мають відповідну ліцензію на ці роботи. Фахівці досліджуватимуть рівень несучості стін та інші нюанси. Втім, ремонт лягає на плечі господаря. Ми його, до слова, зустріли біля будинку. Втім, чоловік виявився небагатослівним. Ніхто не постраждав, постраждав взагалі немає, слава Богу. Вибачте, я не хочу давати коментарів, мене без цього проблем. Тому я вас прошу піти. Не на камеру, каже, ситуація не з легких. Адже і дитя треба на ноги ставити, і відновлення перекриття потягне не один десяток тисяч гривень. Зате тепер має урок самотужки, без належних знань за будь-які ремонти краще не братися. Ангеліна Гущина, Василь Мерещук, 12 канал. Любомель підтопило. Після проливних дощів у вихідні деякі вулиці міста плавали у воді. Її довелося відкачувати рятувальникам. Аналогічна ситуація виникла і в Ковелі. Загалом, після рясних опадів у містах ДСНСники відкачали приблизно 120 метрів кубічних дощової води. Очевидно, це якісь низинні місцевості і, напевно, зливні мережі не впорались з великим об'ємом води. Можливо, є десь і порушення певних норм щодо забудови, наприклад, парканів чи засмічення самих зливних каналізаційних сточних мереж. Для унеможливлення подібних випадків в майбутньому має працювати і комунальні служби, і зробити певні висновки для того, щоб сезон осені тільки в нас дощів починається. В Іваничах планують відремонтувати протирадіаційне укриття за півмільйона гривень. Такі роботи хочуть провести у приміщенні селищної ради. Ремонт охопить вхід, аварійний вихід, два санвузли, кладову, кілька коридорів і кімнат. Облаштувати укриття планують до 10 грудня вже цього року. Гарантійний термін становитиме 5 років. На кордоні правоохоронці затримали очільника Києво-Печерської лаври Павла Лебедя, більш відомого як митрополита Павла. Він намагався вивезти за кордон дороговартісне церковне майно, зокрема цінні ікони. Перевірка прикордонників зайняла аж 6 годин. Більше про результати і відомого в народі владику Пашу Мерседеса, який свого часу служив і на Волині, дивіться в наступному сюжеті. Очільника Києво-Печерської лаври митрополита УПЦ Московського патріархату Павла Лебедя затримали на українсько-молдовському кордоні. Ця новина наробила шуму в українському інфопросторі, бо ж відомого в народі як Пашу Мерседеса прикордонники перевіряли аж 6 годин. До слова, своєю діяльністю він відзначився й на Волині. Але про все по порядку. Я вас увіряю, я ніколи з України нічого не вивезу. І не вивезли. Прикордонників зацікавили речі, зокрема ікони, які перевозив митрополит. До слова, доручення на вивезення яких підписав сам же. За словами владики, він їхав за кордон на діагностику, бо має проблеми зі здоров'ям. А ікони, які були в авто, зі звичайної іконної лавки. Пізніше я їх благословив, подарував їм по шоколадці, по календарю. Зробили загальне фото для молитви, тому що молитва – це саме головне, і нас пропустили. Настоятеля Києво-Печерської лаври все ж пропустили, а з іконами будуть розбиратися. Правда, цей інцидент, як то кажуть, квіточки у порівнянні з тими, що вже траплялися з тією особою. Утім, спершу трохи біографії. Народився цей чоловік у 1961-му у селі Борбен Рівненської області. Після школи він вступив у Луцький технікум радянської торгівлі. По його закінченню відслужив 2 роки в радянській армії в Баку. Далі Московська духовна семінарія. Висвячення
на диякона, а через рік на священника в Троїцькому кафедральному соборі Луцька. У тому ж році його направили на службу в село Нискичі Іваничівського району. Саме за його настоятельство у храмі зник унікальний бароковий іконостас 18 століття. У 1989-му Петро Лебідь постригся в монахи і отримав нове ім'я – Павло. На той час йому було 27 років. Мене люди любили, але боялись приходити на іспідь в основному. Я не допускав, хто не був на вечірньому богослуженні, хто не вінчаний. Вже через 5 років він став намісником Успенської Києво-Печерської лаври і є ним досі. Відомий Павло Лебідь своєю прихильністю до руського міра, різкими і часто абсурдними висловлюваннями. Ось він розповідає про те, як проклинав працівників Національного музею, що знаходиться на території лаври. Я поворачую до вечора, умрете всі. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. А 11 років тому він отримав своє відоме прізвисько – Паша Мерседес. Автомобіль бізнес-класу останньої моделі йому подарували на 50-ліття, яке він гучно відзначив. Як він пізніше сказав журналістам, такий презент від його добрих друзів. Це транспорт пересування. А що, священик повинен іти пішки по-вашому? Я знімаю це ваше все. Оце все ваше білі бірду. Якщо ти прийшов і себе не вмієш вести, то ви відповісте в суді. Заяви владики Павла одна яскравіше іншої. Наприклад, про американські біолабораторії, які заражають комарів, заражають других насекомих, животних і випускають мід для того, щоб нести угрозу населенню. Хоч Павло Лебідь народився в Україні і проживає тут, це не заважає йому просувати московські наративи. Він публічно заперечував приналежність Криму Україні та взагалі російську агресію. Зокрема, у 2019 році владика заявив, що Україна є агресором на Донбасі. А ось так він відреагував на запитання журналістів про російську агресію вже у 2022 році. Ребята, я вас прошу, уходіть, будь ласка, відсюда. Не треба нічого тут знімати. Правда, через деякий час він все ж засудив війну, вперше з 14-го року, але все одно жодного слова про Росію не вимовив. Якщо людина чинить погані вчинки, якщо людина розділяє церкву, якщо людина благословляє людей на війну, брата вбивчу, чи яку хочете, як ви зрозумієте, вона є сином дияволу, не більше, не менше, ці слова сказав. Ще деякий час по тому в інтернеті поширили запис, на якому, скоріше за все, Павло Лебідь відчитує монаха Києво-Печерської лаври за те, що той пише погане на Путіна. Те, що ти сьогодні пишеш у цих всяких в інстаграмах, ти не боїшся Бога. Коли ти кричав «Путін х**», ти не думав про те, що ти робиш? Я тебе запрещаю в богослужінні, тому що ти, якщо монах, то ти повинен закрити двері. Увесь цей букет зі заяв московського владики Павла Лебедя – ще один привід для правоохоронців детальніше поцікавитися його діяльністю. А чи у Молдову на лікування чи на консультації в Росію відправився скандальний владика, дізнаємося згодом. Марія Вавренюк, 12 канал. Зараз наперемикайте і в продовженні випуску. Дивіться про таке. Піймали волинянина, який за гроші відправляв чоловіків за кордон. Чому пенсіонерка, яка виїхала з Харкова, щоб рятувати онука, хоче повернутися назад? Як луцький звіринець готується до зими та що потрібно тваринам? Кілька сотень доларів вивезли за кордоном. Піймали ще одного волинянина, який відправляв військовозобов'язаних України і Євросоюзу через пункт пропуску Порубне у Чернівецькій області. Для цього порушник у паспорти втікачів вносив відмітки про перебування в консульському обліку України і в іноземних державах, або ж про постійне місце проживання за кордоном. Чоловіка затримали, коли той отримав 800 доларів від чергового клієнта. Наразі досудове розслідування триває. Ми продовжуємо розповідати вам історії людей, які знайшли прихисток на Волині. Наступний сюжет про родину із Харкова. Розуміючи, що через постійні вибухи трирічний хлопчик більше часу проводить у підвалі, ніж вдома, пенсіонерка Наталія вирішила вивезти дитину подалі від Харкова. І хоч нині її онук у безпеці, серце харків'янки не на місці. Детальніше моя колега Анастасія Качина розповість. Пані Наталія вишукує в коробках іграшки для улюбленого онука. Хлопчик тим часом вихваляється мені новенькими машинками. Яка б'яєць? Ого. А
Та у нього такі великі колеса. Трирічний Вітя з бабусею та мамою приїхали в Луцьк із Харкова. Мама хлопчика Раїса каже, хто б міг подумати, що замість дитячих магазинів доведеться шукати цяцьки синові серед купи чужих речей. Тут у луцькому Пумі одягаються та визуваються сотні, а то й тисячі переселенців. Із Донецька, Луганська, Миколаєва, Запоріжжя, Харкова. Ті, хто не зміг лишатися під обстрілами і постійно жити у підвалах. Ми аж на 9-му поверсі, а там прям до сватів на 2-й поверх. Прятались в підвалі, прятались, вбігали в підвал. То тоді вже було неможливо. І ми поїхали. Там, у Харкові, у них лишилося все. Квартира, робота, улюблені кав'ярні, парки, зруйновані, спотворені ракетами, але улюблені. Друзі там, хто уїхав, вже приїхав, хто приїхав і знову уїхав, не може там знаходитися. У кожного вона своя психіка, мабуть, своя. Ну, а ми ні, ми не можемо їхати, у нас ось. Пенсіонерка киває на маленького допитливого онука. Мама, шапочку он тебе взяла. Це наша забава, це спасіння моє спасіння. Тому що я б, мабуть, не уїхала з Харкова, якби не він, я б осталась не вдома, а тільки із-за нього. Втім, там, у Харкові, її теж тримають. Рік тому, зізнається пані Наталія, вона втратила коханого чоловіка. Мені дуже хочеться його поїхати провідати. Чоловік дуже гарний у мене, дуже. Я і зараз відчуваю, що він за нами. Це він нас сюди, бо це таке містечко гарненьке, це він нас сюди привів, це він за нас беспокоїться. Жінка впевнена, додому у Харків її теж приведе покійний чоловік. Як тільки стане безпечно, дасть якийсь знак. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал. На передовій багато техніки не буває. Черговий позашляховик вирушив розпорядження військовослужбовців 68-ї бригади на запорізький напрямок. Саме там міцно тримають рубежі і волиняни. Тож гроші на автомобіль зібрали небайдужі жителі Камінь-Каширщини. Крім того, джип на передову поїхав не порожнім, а з усім потрібним продовольством. Не завадив навіть сильний дощ. У Рожищі діти наспівали понад 10 тисяч гривень для захисників України. Діти облаштували свій вокальний блокпост поруч пам'ятника Богдану Хмельницькому. Продовж декількох годин юні волонтерки та волонтери виконували українські композиції і збирали гроші у спеціальну скриньку. Загалом вдалося назбирати 10 тисяч 660 гривень. Частину з них діти віддали на ремонт військового автомобіля, а решту – на теплий одяг для солдатів. Із перших днів осені тільки усі говорять про опалювальний сезон. А ось у Луцькому зоопарку він уже розпочався. Почали обігрівати вольєри найбільш теплолюбивих тварин, аби осіння прохолода їм не нашкодила. Водночас готуються до зими, яка, підозрюють, у звіринці буде вкрай складною. Про підготовку до морозів, а також про те, як ви можете допомогти, розкаже Ольга Матвєєва. О, а десь які єноти зараз класні, розкішні. Дивись, всі, вони ж на зиму. Обростають новою густою шерстю і тримаються купи. Попри те, що у кожного, так би мовити, свій власний будиночок, ті бажають тіснитися в одному, гріються. Бо вона не може влізти, бо ж там вже, напевно, їх два і сидить. Осінь у Луцькому зоопарку – пора казкова. А яка красива стала! Красивими по-особливому стають усі мешканці Луцького зоопарку. Утім, холоди, які цьогоріч почалися із перших днів осені, переживають із легкістю небагато із них. Особливих змін не відчувають верблюди, тваринки копитного ряду та хижаки. Ось собі вільно, як і влітку, гуляють леви. Основа їхнього раціону, як для хижих тварин, становить м'ясо, то особливо відчутних змін вони не мають у своєму раціоні. Тоді як ведмедів до зими почали готувати ще в липні. Насамперед, чотириразовим харчуванням, аби ті запасалися жирами. Деякі з них найстарші. Ймовірно, от-от впадуть у сплячку, тож працівники зоопарку облаштовують для них берліг. Туди звозиться опали листя сухі, солома, сіно, гілки дерев. А вже самі ведмеді собі формують свою лежанку і
один за одним, вони не всі впадають в зимову сплячку. Є ведмедиця Марта, яка завжди перша впадає в наші всередині жовтня, вона вже починає моститися і вона перша йде у зимову сплячку. Найбільш теплолюбиві у звіринці примати, тож осінь ще й з першими прохолодними днями внесла зміни у їхнє життя. У їхніх будиночках вже включений обігрів, підтримується температурний режим, який притаманний тому чи іншому виду. І, як ми можемо побачити, не всі примати гуляють, лише які можуть сприймати таку невелику плюсову температуру, як плюс 12, плюс 15. Зараз їх годують фруктами та овочами, а зі зниженням температури раціон дещо змінюється. Починають їм вводити і варену картоплю, печений буряк, печену моркву та пророщені зернові. Саме їжа допомагає тваринам легше переживати холод. Ось цих запасів, показує директорка Луцького зоопарку, вистачить на найближчий час. Щоденно привозяться корма, ще і... На який приблизно період цих запасів, що туди вистачить? Ну, сіно може бути на 2 місяці, може півтора. Буряк – це точно десь на 2 неділі. Яблука, морква, горіхи становлять основу раціону тварин. Тож небайдужим лучанам, що готові поділитися цими харчами із тваринками, будуть лише раді. Ось так, показує Людмила Денисенко, звірям допомогли учні Заборолівського ліцею. Дуже тішу, що сказала, що це не одноразова акція і, звичайно, будуть допомагати. І я рахую, що це є ця згуртованість саме риса українського народу, коли нам важкі часи, ми просто всі стаємо один одному і допомагаємо. Зараз зоопарк виживає завдяки допомозі європейських партнерів, адже основним заробітком звіринця завжди були відвідувачі, а із початком війни їх кількість впала приблизно вдвічі. Попри те, що із харчами нині, на щастя, допомагають, зима, прогнозують, буде вкрай складною. Уже сьогодні йдеться мова про купівлю генератора на зоопарк, куди можна буде перевезти теплолюбивих тварин, як не дай Бог, десь будуть перебої з електрикою. В найгіршому випадку працівникам тварин доведеться забирати додому. Звісно, йдеться про тих, яким морози переносити вкрай важко. Це примати та сурикати. В 2014 році це було у формі жарту, що позабираєте по домах. На жаль, у 2022 році це вже більш реальніша картина. І всі розуміють, кого можна ще з ким ущільнити, куди можна буде підключити генератор, так як все-таки весь зоопарк існує завдяки електриці. У Луцькому звіринці нині біля 2000 мешканців. І якщо буде когось із них ви досі не бачили, приходьте знайомтеся. І таким чином допомагайте зоопарку у такий непростий час. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, 12 канал. Саме цією новиною ми завершуємо випуск. Ще більш актуального і безумовно цікавого обов'язково не пропустіть у наших випусках новин. Ну а раптом пропустили якусь новину чи хочете знати більше, обов'язково підпишіться на наш YouTube-канал під назвою «Новини 12». Там чимало актуальної і, головне, перевіреної інформації, аби ви знали більше, тож ставте свої вподобайки, поширюйте. Все буде Україна, головне, бережіть себе. Побачимось!